Вже другий тиждень з центрального причалу набережної Тернопільського ставу відправляються прогулянкові теплоходи. Нині курсують одночасно 3 судна – «Капітан Парі», «Герой Танцоров» та «Сигма». Перед тим, як вийти у плавання, кожен з них пройшов технічну перевірку. «Герой Танцоров» минулого року був повністю зроблений. Приїжджало спеціалізоване підприємство, яке робило обшивку корпусу днище, набор судна мінявся також двигун. І, в принципі, «Герой Танцоров» є в справному повністю стані. Його наступний технічний огляд буде проведений через 5 років. Сезон теплоходів у Тернополі цьогоріч розпочали дещо пізніше, ніж зазвичай. Все через погодні умови та карантинні обмеження. Бо ж правила безпеки в умовах пандемії COVID-19 є і на суднах. Ми робимо обмеження по кількості пасажирів. Також ми зробили таке зонування. Лавки ми розставили таким чином, щоб зонувати людей, щоб вони не сиділи навколо палуби і один біля одного, тобто щоб по 2 пасажири сідали на одну лавку. Також ми розставили на такій відстані, щоб була така соціальна дистанція. Звичайно, просимо пасажирів дотримуватись таких норм, як носіння масок. Чесно вам і направду скажу, що не всі хочуть дотримуватись цього, але ми вимагаємо, ми просимо, ми благаємо і хочемо, щоб вони дотримувалися. А лавки та перила суден дезінфікують. Все ж вихід теплоходів тепер тішить як пасажирів, які вперше ступають на борт, так і капітанів, які працюють за штурвалом. Як я кажу, зима дуже довга, а літо дуже коротке. Міняю 2 зими на 1 літо, це мій лозунг, але, на жаль, ніхто не хоче поміняти. Люблю свою роботу. Що я можу сказати? Люблю, мені подобається, я кайфую від цієї роботи, коли я працюю на воді, коли я дарую людям щастя, коли всі приходять задоволені, приходять задоволені. Ну що казати, робота не робота, а казка. Можна подивитися Тернопіль з іншого ракурсу. Цікаво, тому що можна якось так само, я не знаю, надихнутися, тому що це така більш розслабляюча поїздка. Ну, я скажу, що хто любить природу або воду, прокататися таким краєвидом, познімати, подивитись місто з інакшої сторони і подихати свіжим повітрям завжди є корисною і доброю справою. Ми приїхали з іншого міста і вирішили покататися, чому б ні? Звідки приїхали? З Києва. Я ніколи не каталася, тому я вирішила вперше спробувати. Мені здається, ти також, так? Так, ні, я каталася раніше, але, напевно, вирішально це стала ціна зовсім невелика, тому чому б ні. Вартість проїзду для пасажирів не змінилася. Вона становить 25 гривень. Незмінними залишилися і водні маршрути 3 суден. «Капітан Парі» та «Герой Танцоров» причалюють до дальнього пляжу. Теплохід «Сигма», як і інші, відправляється з центрального причалу, пливе до мікрорайону Пронятин і повертається назад.